Британці сподіваються нажитися на призупинці роботи уряду США, так званого шатдауна. Одна з найбільших букмекерських компаній країни, Вільям Хілл, почала приймати дві ставки щодо ситуації в Сполучених Штатах. Ставлять на день закінчення шатдауна і на можливе оголошення дефолту однієї з найбільших економік світу. У компанії зізнаються, все частіше економічні та політичні події підштовхують їхніх клієнтів грати не лише на спортивні змагання.